Найгучніше, що можеш. Хто ми? Шахтар! То, звісно, то всі знають, мабуть, і то дуже круто, що він приїхав, його дуже довго чекали. У нас були вже гравці Шахтаря, і всі чекали, коли приїде він. У нього все не складалося, і та новина, що він буде у нас, то було дуже-дуже, всі емоційно, дуже сприймали і чекали його з учора. Діти півночі не спали, чекали, що нарешті-нарешті він приїде. Виглядали вікна, щоб побачити, їде він чи не їде. Він трохи запізнився, тут вже почалася паніка якась легесенька, але вона була. Всі чекали, що буде, не буде, буде, не буде. І коли він зайшов, це було таке, так, звізда прийшла, розумієте? Це дуже круто, дуже емоційно, і таке треба робити, бо такий час, що всі пригнічені, і коли такі події відбуваються, то класно, то круто. А особисто для дітей це взагалі буде феєрично, це буде ще балаканиним, ну де-то 3 дні точно про це розмовляється, дуже буде круто. Містере, сьогодні ви приїхали до шелтеру. Які емоції та враження від зустрічі з українцями? Звичайно, що емоції зростають, і це одна сторона відповідальності нашої, як спортсменів, і не тільки граємо в футбол, а ведемо себе як частина суспільства, да? І ми маємо дуже велику частину, це рівень емпатії до українського народу і до людей, які терплять, які дійсно переживають, як кажуть, щоденно і в таких важких умовах. Приїхали віддати підтримку, подивитися, як вони себе почувають тут, що їм потрібно, що ми з боку клубу теж можемо допомогти і надати силу, надати емоції, що ми разом, що бачать, що вони фанати Шахтаря переважно і вболівають за нас, нам це дає і поштовхи, і емоції, і ми хотіли їм просто віддячити особисто, подивитися, як вони живуть тут, бачу, що у них є і школа онлайн, і тренування, де вони займаються 2-3 рази на тиждень. Так що, окей, у складних умовах, у важких умовах формуються сильні, міцні люди, а вони насправді майбутнє України. Це для них корисно у тих важких умовах. А от загалом, як взагалі пройшла зустріч, що робили, як вас зустріли діти? Я бачила, що маленькі взагалі дуже раділи, і мені навіть сказали люди в шелтері, що вас дуже довго чекали і дуже хотіли саме вас побачити, не гравців, а вас. Так, добре, це важливо з точки зору емоцій, знаєте, що молодож, над ним будується Україна. Над молодим поколінням, знаєте, і це зараз у важких умовах, як війна, знаєте, міняється характер самих людей, які б'ються, які переживають, які терплять, і формують свій характер переможний на майбутнє. Все, що малюють сьогодні, це що б'ються, це заради майбутнього, знаєте. І я тут один з них, наскільки можу допомогти, допомагаю, і дуже радий, коли
молодий громадянин, скажімо так, або фанат клубу, хоче побачити тренера. Це для мене дуже велика мотивація. Ми робимо щось позитивне для них і щоб усмішка була присутня. Дякую вам. Дякую, містер. Шахтар!